Я зараз передаю слово президенту Володимиру Зеленському, президенту України. Передаю слово вам, будь ласка. Шановний пане спікере, дуже дякую. Шановний пане прем'єр-міністре, шановний лідер опозиції, шановні депутати, мальтійський народ. Я вдячний за цю можливість звернути сьогодні до всіх вас. Саме цими днями ви згадуєте 80-ту річницю надзвичайних подій, які вплинули не тільки на життя ваших людей, але й усієї Європи. Битва за Мальту у часи Другої світової війни була однією з вирішальних для захисту свободи. Від опору ваших людей, вашого острову, багато в чому залежав результат протистояння у Середземному морі, на півночі Африки та на півдні Європи. Мальта вистояла. Вистояла проти жорсткої облоги, проти жорстких бомбардувань. Разом із союзниками по антигітлерівській коаліції змогла не тільки захиститися, а ще й стати форпостом свободи. Тобто відіграти значну роль у подальшому звільненні Європи. Сьогоднішні події у нашій частині континенту нагадують мені вашу героїчну історію, так само як від стійкості і сміливості Мальти у 1940-42 роках залежала доля Європи. Сьогодні від стійкості і сміливості українців, саме нашого народу, точно не від депутатів Государственної Думи Російської Федерації, а саме звичайних стійких людей залежить, чи виграє свобода на нашому континенті, бо нам знову протистоїть тиранія. Тиранія, і вона має дуже далекосяжні амбіції. Нападом на Україну Росія тільки почала агресію проти об'єднаної Європи. І ви можете відчути краще, ніж інші народи, яке саме зло Росія несе континенту. Проти вашого острову це вже робили. Тільки вдумайтесь в цю страшну цифру. 2154 російські ракети ударили по нашим містам, по нашим громадам за час у трохи більше, ніж 2 місяці. Зафіксовано 2770 появ ворожих літаків у нашому небі. Російські бомбардування України не припиняються жодного дня і жодної ночі. Тільки вчора, коли пан президент Європейської Ради Шарль Мішель був з візитом у нашому теплому місті Одеса і зустрічався з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем, він був змушений спуститись у бомбосховище. Бо Росія розпочала чергову ракетну атаку і ударила, зокрема, по Одесі 9 травня. Напевно, це перше високий представник Євросоюзу продовжував діалог зі своїм візаві, рятуючись від ракетної загрози у бомбосховищі. Загалом за 2 дні 8 і 9 травня, коли європейці вшановують пам'ять жертв Другої світової війни і святкували День Європи лише по Одесі і Одеській області, російська армія запустила 25 ракет. Усі 25 по цивільних об'єктах. Російські літаки постійно скидують авіабомби та фосфорні бомби на ті будівлі, про які окупанти точно знають, що там немає ніяких військових, що там просто ховаються люди, звичайні мирні українці, звичайні люди, як ви. Це просто терор. Від початку повномасштабного вторгнення російська армія намагається блокувати наші міста. Окупанти влаштували на нашій землі справжнє пекло в місті Маріуполь. Вони заблокували його із землі, із моря. Постійно бомбардували. Там зруйновано більше 90% усіх будівель. До війни, до речі, це було 500 000 міста, якому влаштували штучний голод. Російська армія заблокувала підвезення будь-яких продуктів, питної води, ліків. Чи знали в Росії, що відбувається в Маріуполі? Знали. Але у російської армії був наказ саме зруйнувати це місто, вбити якнайбільше наших людей. В Маріуполі досі залишаються його захисники. Вони продовжують опір на території заводу «Азовсталь». Ми застосовуємо усі можливі дипломатичні інструменти, щоб організувати порятунок для них. Але Росія поки не дає згоди на будь-який з багатьох запропонованих варіантів.
Ми запитували у наших партнерів і необхідну зброю, щоб деблокувати Маріуполь, врятувати усіх людей, і військових, і цивільних. Але саме тієї зброї, саме у такому обсязі, як потрібно для деблокади Маріуполя, у нас поки немає. Що це означає? Ви можете повністю зрозуміти це, просто згадавши, яке значення мали у весняному мальтійському небі 1942 року британські спітфайри. Дякувати Богу, Британія і Сполучені Штати реалізували цю місію зі спітфайрами, які змінили хід битви за Мальту і допомогли знищити амбіцію тодішнього агресора по захопленню вашого острова. І зараз ми потребуємо схожої місії від наших партнерів, щоб знищити амбіцію теперішнього агресора по захопленню України. України та інших європейських держав. Ми потребуємо літаків, гвинтокрилів, спеціальної артилерії та іншої зброї, бо зараз, як і 80 років тому, майбутнє Європи визначається на полі бою. Пані та панове, мальтійські народи, внаслідок російського вторгнення в Україну загинуло 226 дітей. Убиті ще тисячі дорослих. І це тільки ті, чия смерть зафіксована офіційно. Близько 12 мільйонів українців стали вимушеними переселенцями. Із них 5 мільйонів виїхали за межі нашої держави. Я впевнений, ви повністю розумієте, чому цю війну потрібно закінчити якнайшвидше. Чому Росію потрібно змусити якнайшвидше звільнити захоплену українську територію. Є тільки три інструменти, тільки три, щоб це забезпечити. Перше, я про нього вже згадував, це зброя, яка дозволяє вистояти на полі бою і врятувати наших людей, яких російські військові убивають. Убивають щодня, убивають щоночі. Чим довше зволікання зі зброєю, тим більше смертей. Другий – це санкції проти Росії. Вони потрібні не як самоціль, а щоб наближати мир. Що найбільш болюче для Росії? Втратити доходи від експорту енергоресурсів, від торгівлі ними, а також отримати повну блокаду банківських операцій. Саме це і потрібно зробити. Агресор має отримати найбільшу шкоду від агресії. Почавши повномасштабну війну проти нашої держави, Росія заблокувала і наші порти на Чорному і Азовському морях. А це повна блокада нашого аграрного експорту. А це, в свою чергу, шлях до масштабної кризи на глобальному продовольчому ринку. Якщо ми не зможемо експортувати пшеницю, ячмінь, кукурудзу, рослинну олію, то як далі? То в країнах на півночі Африки, в регіонах Азії буде фізично не вистачати їжі і значно зростуть ціни. Що далі після цього? Загроза політичного хаосу і нова міграційна криза. На жаль, і ви також можете відчути вкрай негативні наслідки цих криз у сусідніх із вами регіонах. Тож, потрібно діяти зараз, потрібно діяти швидко. Ембарго на російську нафту, нафтові суміші, нафтопродукти – це необхідна умова для припинення російського вторгнення в Україну. Я знаю, що для вас, а також для деяких інших європейських країн – це дуже, дуже чутлива тема. І враховуючи, що судна під вашим прапором використовуються для транспортування, зокрема, і російської нафти, але кожен долар і кожен євро, які ви можете заробити на цьому, будуть перекриті дуже значними і болісними втратами, якщо все ж таки не вдасться зупинити продовольчу кризу, а отже і міграційну кризу, якщо російське вторгнення піде далі в Європу. І третій аспект. Після тисяч воєнних злочинів російської армії в Україні, після тисяч вбивств, тисяч катувань, зґвалтувань, грабежів, приймати на своїй землі людей з російським паспортом і тим більше пов'язаних формально чи неформально з російською державою – це дуже-дуже небезпечно. Небезпека в тому числі і для всіх європейців, в тому числі і для мальтійців. Настав час зупинити чинні привілеї для громадян Росії, починаючи від паспортів з привілеями, так, золотих паспортів і закінчуючи подвійним громадянством.
Не дозволяйте, будь ласка, використовувати себе. Не дозволяйте, будь ласка, використовувати свій острів. Перевіряйте, хто з росіян намагається сховатись, використовуючи саме вашу юрисдикцію і вашу землю. Блокуйте нерухомість, блокуйте яхти, рахунки, які належать росіянам, діяльність російських IT і блокчейн-компаній, російські пропагандистські канали. Це в Росії вже давно, у більшості це не просто бізнес. Це структури, пов'язані з агресивною російською державою. Саме так, як 80 років тому вільний світ об'єднано і принципово боровся проти тиранії, так як кожен народ міг. Ми маємо боротись і ми зараз з вами разом. Щоб свобода вистояла, кожен має зробити свій внесок. І я вдячний за рішення вам, вдячний за рішення, які Мальта вже підтримала. Вдячний також і за рішення, які ви ще підтримуєте, щоб захистити Європу. І вірю, що вже незабаром ми зможемо розвивати нашу співпрацю в об'єднаній Європі на новому рівні, коли Україна отримає спочатку статус кандидата, а потім і повноправне членство в Європейському Союзі. Я розраховую на вашу підтримку. Дуже дякую за цю можливість. Дуже дякую, Мальто. Слава Україні!